Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні я розповім вам про особливості вживання прийменників із відмінковими формами іменників. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Спершу нагадаю, що прийменник – це службова частина мови, яка разом із відмінковими закінченнями іменників послуговує для вираження зв'язків між словами в реченні. Маємо запам'ятати, що прийменники з іменниками пишуться окремо. Важливо також знати, що різні прийменники зіставні з іменниками в різних відмінках. Деякі з них можуть поєднуватися тільки з одною відмінковою формою, деякі – з двома й більше, а деякі відмінкові форми іменників не передбачають поєднання з прийменниками взагалі. Так, наприклад, іменники в називному та давальному відмінках завжди використовуються без прийменників, а в місцевому – тільки з прийменником. Іменники ж у родовому, знахідному та урудному відмінках можуть вживатися як із прийменниками, так і без. Кожний прийменник має визначене коло зв'язку і виражає певні відношення тільки з відповідною відмінковою формою. Розберімось на прикладі. Прийменники «біля», «коло», «без», «для», «від» правильно вживати з формою родового відмінка. Візьмім для дослідження іменник «дім». У родовому відмінку «чого» – «дому». «Біля чого» – «біля дому». «Коло чого» – «коло дому». «Без чого» – «без дому». «Для чого» – «для дому». «Від чого» – «від дому». Спробуймо зіставити з цими ж прийменниками іменник, наприклад, в орудному відмінку. Чим – домом. Біля чим – біля домом. Коло чим – коло домом. Без чим – без домом. Для чим – для домом. Від чим – від домом. Погодьтеся, не працює жодний із варіантів, адже так? Натомість з орудним відмінком правильно поєднувати прийменники «за», «перед», «під», «над», «із». Ось переконайтеся. За чим? За домом. Перед чим? Перед домом. Під чим? Під домом. Над чим? Над домом. Із чим? Із домом. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було весело і цікаво. Слідкуйте за правильністю вживання прийменників із різними відмінковими формами іменників і визначайте це у своєму мовленні. А я із нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!